енергетичну незалежність Україна здатна забезпечити собі власним газом. У наших надрах сотні мільярдів кубометрів блакитного палива. Проте видобути їх не так просто. Старі родовища виснажуються, а розробляти нові заважає брак інвестицій і спротив місцевих депутатів. Втім, вітчизняні газовики знайшли спосіб надати друге дихання діючим свердловинам. Як саме, дізнались наші кореспонденти. Виснажені, але не порожні. Старі вітчизняні родовища ще можуть дати газу. Достатньо лише задіяти сучасні методи та технології видобутку. За останні три роки вітчизняні газовики майже вдвічі збільшили обсяги буріння та навіть освоїли технологію гідророзриву. У результаті почали викачувати на понад 5 мільярдів кубів більше, досягнувши рекордних 15,5 мільярдів кубів на рік. І все це після анексії Криму та Чорноморського шельфу. Втративши перспективні морські родовища, газовики зосередилися на виснажених на суходолі. Виявляється, з них можна викачати більше, зокрема завдяки бурінню горизонтальних свердловин у старих вертикальних. Таким чином дістаються додаткових, досі недоступних покладів газу. І в старої свердловини відкривається друге дихання. Можливі дебіти свердловини, які будуть складати, там, які складали в 70-х років, і по 200, по 300 тисяч газу на добу з однієї свердловини. При цьому бурити вертикальну свердловину з нуля не потрібно, а це значно пришвидшує і здешевлює процес. Якщо звичайна скважина буриться на таку глибину порядка 5-6 місяців, то ми от таку скважину строїмо порядка 60 суток. В три рази дешевле встановити скважину боковим стволом, ніж строїти скважину з нуля. Освоювати новий метод українським газовикам допомагають білоруські, китайські та інші іноземні партнери. У світі цю технологію використовують уже десятиліттями. Этот метод предназначен для восстановления скважины, которая была либо бездействующая, либо выведена по технологическим каким-то причинам из строя. Паралельно українські газовики розвідують нові поклади. Що глибше, то більше газу. І тут у пригоді стають сучасні верстати. Вони бурять у рази швидше за старі радянські і значно глибше. Тож нині вітчизняний бурильний флот активно оновлюють. Багато покладів газу, які на глибині 5 тисяч і більше метрів. Ми можемо бурити свердловини глибиною до 7 тисяч метрів таким верстатом. Ми дуже раді, що у нас такі станки. Як наші там хлопці жартують, ми пересіли там старого москвича на непоганий мерседес. Газовики наголошують, попри реновацію старих свердловин, основні надії вони покладають на нові родовища. Адже з 2020 року уряд планує видобувати 20 мільярдів кубів власного газу на рік. А діючі свердловини дати стільки не зможуть, бо всі зусилля газовиків нівелює природне виснаження. Все равно, что там, не знаю, представьте, из стакана достать самого донышка последнее, всегда будет требовать больше усилий, чем если стакан полный. И вот ситуация, в которой мы находимся. Нам нужны новые месторождения, на которых мы можем увеличить добычу. Відтак, у «Нафтогазі» нині активно чекають на нові ліцензії. Але впевнені, Україна таки здатна надолужити втрачене і уже за 3-4 роки видобуватиме понад 20 мільярдів кубів газу. Адже наша держава третя в Європі за запасами блакитного палива. Його в наших надрах майже 600 мільярдів кубометрів. Цього більш ніж достатньо на десятки років. Олексій Савіцький та Ігор Шатайло. Факти. ICTV.